До Дня захисту дітей у гуманітарно-педагогічному коледжі МДУ цього року готувались особливо. Студенти підготували для учнів 4 класу 13-ї школи незвичне свято. Тут діти мали змогу не лише погратись та відсвяткувати свій день, а і навчитись новому. Свято складалось із двох частин. Спочатку для дітлахів влаштували концерт. Розпочали його з урочистих привітань та пісні у виконанні студентки 4 курсу з Вербаль Маріанни. Урочиста частина проходила у формі гри. Дітям дали змогу обрати собі одну з п'яти команд, де, власне, вони розважались, фарбували, танцювали, грали ігри та отримували подарунки. Дівчата віддали перевагу групі Мікі Маусів. Хлопці ж здебільшого обирали компанію піратів. Другою частиною заходу став мовний табір. Навчати дітей тут будуть студенти 3-го та 4-го курсів. Розповіли нам, що вони не просто так стають викладачами у мовному таборі. Готувались до цього та проходили фахову підготовку до такої роботи. Наші студенти, залучені до цього проєкту, пройшли фахову підготовку з питання організації літніх, оздоровчих та мовних таборів, метою яких є підвищити рівень володіння іноземною мовою, а також спонукати школярів практично застосовувати знання, отримані впродовж навчального року. Керівництво коледжу наголошує, що такий табір просто необхідний, бо знання іноземних мов наразі дуже важливе. Знання мов іноземних інших держав важлива складова в підготовці нашого фахівця, тому що час того вимагає. Я переконаний, що наші студенти, здобуваючи додаткову кваліфікацію вчителя англійської мови і вчителя німецької мови, посприяють ефективнішому засвоєнню учнями знань з іноземних мов. Головною героїною мовного табору сьогодні була Марі Поппінс, яка як справжня нянька вчила дітей розмовляти та співати англійською та німецькою мовами. Студенти розповіли нам, з якою метою створили мовний табір. Вирішили зробити на День захисту дітей такий експериментальний табір, і ми пройшли першу апробацію. Запросили дітей 13-ї школи, провели з ними деякі вправи на англійській та німецьких мовах, погралися, поспівали пісеньки та провели весело час. Дітям такі заходи подобаються, тому радо поділились із нами своїми враженнями. Я була в команді Мікі Маусів, ми там гарно проводили свій маленький час. Потім ми були в залі і проводили різні конкурси, танцювали. Я хочу ще брати участь, мені дуже сподобалося. Я приймав участь в конкурсах, мені було дуже цікаво. І діти, і організатори результатом задоволені. Обіцяють, що такі заходи стануть традиційними.